На гірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок. Коли поглянути на нього згори, він нагадує велику друковану літеру «С». Ідея створення свого будинку на кооперативних засадах виникла у письменників наприкінці 20-х років. Кожен пайовик мав щорічно сплачувати певну суму і приблизно за 15 років виплатити вартість свого помешкання. Кухні у Слові були маленькі, розраховані тільки на те, щоб там закип'ятити чайник. Проектом була передбачена їдальня, в якій і мали харчуватися письменники. Будинку «Слово» влаштували дитячий садок. Діти письменників взагалі не підходили під норми, встановлені педагогікою, і часто вчителі відмовлялися працювати в цьому дитячому садку. Чи всіх пишучих українців в одній купі легше контролювати їхнє життя-буття.